Шану Тарасові Шевченку 9 та 10 березня у Львівській філармонії відбудеться концерт з нагоди 200-річчя Кобзаря. Романсову лірику українських композиторів на тексти Шевченка виконає знаменита примадонна віденської опери Вікторія Лук'янець. Окрім добре відомих класичних композицій, виконавці підготували твори, які рідко звучать на українській сцені. Програму в шану Тарасові Шевченку презентують у багатьох містах України, зокрема у Вінниці, Хмельницькому, Києві, Донецьку та Дніпропетровську, а також за кордоном у Росії та Польщі.